Цьогоріч на Тернопільщині є 20 дітей-сиріт випускників, тому представники благодійного фонду «Майбутнє сиріт» влаштували акцію «Валіза підтримки випускника». Така акція на Тернопільщині діє уже 3 роки. Детальніше про цей проект поговоримо з Андрієм Назаренко, голова благодійного фонду «Майбутнє сиріт». Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Отож, насамперед хочеться дізнатися, чим ваш фонд займається, так, і які проекти організовує, крім того проекту, про який ми сьогодні будемо говорити. Благодійний фонд «Майбутнє сиріт» займається підготовкою випускників інтернатних закладів до самостійного життя у відкритому суспільстві. Адже роками вони сидять в інтернатних закладах, не мають можливості соціалізуватися. Відповідно, наш фонд створює всі програми і залучає волонтерів, небайдужих до реалізації цих ініціатив, виходячи вже з реальних потреб випускників інтернатних закладів. Які саме це заклади? В цьому закладі це є така програма «Запроси дитину на свята у родини». Коли дитина ще маленька, ну маленька, ми маємо на увазі 7 років плюс, потрапляє в небайдужу сім'ю, яка їй показує традиції, як вести сімейне господарство, як ну, там, бюджети. Ну, дитина бачить візуально всі ці реалії життя сім'ї. Це один такий є проект. І це відбувається він тільки в період різдвяних великодніх свят. І за бажанням сім'ї, яка брала на ці свята, може взяти і на літо. Також друга програма – це є «Життєві навички», тренінгова програма «На порозі самостійного життя». Сюди, тут заключається… А хто є спікером цих? Хто вчить? Взагалі, то я керівник проєкту цього. Ми отримали грант від глобального фонду. І за ці кошти ми оплачуємо професійних тренерів з інших громадських організацій, які мають досвід в тих чи інших галузях специфічно. Адже брати когось, хто ну, різносторонній, це ну, невигідно, адже людина має бути в одному напрямку спеціалізуватися. Відповідно, це громадські організації Тернопільщини, Тернополя, які залучаються до тренінгової програми. Ну і, звичайно, наші волонтери фонду вже в такому соціальному плані, як здійснення покупок, даємо дітям реальні гроші, щоб вони самі створили собі, що вони хочуть на вихідних їсти. Чим особливість нашого цього проєкту тим, що в інших регіонах волонтери їздять в інтернати і щось дітям розказують про самостійне життя. Виходячи з досвіду, що це можна розказувати ну, в інтернату, якщо треба їх вивезти, дійсно посадити в реалії і щось тут вже проводити. Отак і протягом навчального року, з вересня по грудень, 9 таких є модулів, діти приїжджають на 2-3 дні. І соціалізуються. Отже, ви сказали про те, як ви вчите їх організовувати бюджет, так? Яким чином там можливо заощаджувати гроші. Можливо, є ще аспект, що стосується кулінарії, так? Так, це не є невід'ємна частка цього проєкту, де діти самостійно проживають в хостелах, вони самостійно прибирають свої кімнати, діляться на 3 групи, оскільки це є 15 учасників. Вони діляться на групи, 3 групи, і кожна група має свою відповідальність. Хтось готує сніданки, хтось готує вечері, хтось прибирає потім після всіх, хтось там миє посуду. То вони разом живуть? Так, вони всі разом, немає вихователів, вчителів, вони самостійні. Це єдиний в Україні взагалі такий, де спільно з управлінням освіти нашої області і соціальними службами, і директорами інтернатних закладів така йде співпраця. Бо в інших областях, коли ми ділимося цим досвідом, розповідають, що як вам дозволяють, дітей відпускають тако з інтернатів на 2-3 дні і ніхто не контролює це. Так, тобто є відповідальність нас, дорослих, діти відчувають, що вони вже самостійні, і це якраз оцих останніх 3 роки їхнього навчання в інтернатному закладі. В них є така можливість. Це їм скільки років, коли вони Вони починають програму від 13 років. 13 років бамкає, вони вже є учасником цієї програми. Але це суто діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування. Бо є інші діти, але ми тільки беремо. І до скількох років? З 13? З 13, поки вони не вийдуть з інтернатного закладу. Це 17, 16. Вчаться готувати, так? Бути у самостійному такому житті. Особливо користуються громадським транспортом. Тобто даються їм кошти, вони вже знають точно, що це треба в маршрутці чи в тролейбусі заплатити тих 7 гривень. І це вони мають отримати квиток.
шматок. Ми їм оці всі речі, якби обов'язки, теж вчимо. А потім виграють і майстер-шеф підлітки, бо смачно готують, і інше. Так, у нас так. Був один випускник, він попав на телеканал один національний з приводу ресторан. Його ресторан взяв і зробили на цьому всьому шоу. Як він, бо він хотів бути цим шеф-поваром, то його взяли на кухню. А ще про які мрії розказують діти? Ким в майбутньому вони хочуть стати? Мрії, от саме ми їх на тренінгах і вчимо розділяти мрії і мету. Більшість з них це все-таки залишаються мрійниками. І тому наше завдання волонтерів, небайдужих, спрямувати їх у ці мрії в правильний напрямок, щоб ця мрія перетворилася в мету. І розповідають якраз з досвіду інших випускників, дорослих, які якихось чином досягнули певних якихось результатів, розповідають цим меншим випускникам, як от досягнути, поставити ціль і помаленько, крок за кроком до цієї цілі йти. А все-таки спостерігаєте в деякої категорії, можливо, страх перед дорослим життям, чи навпаки вони хочуть, прагнуть залишитися без опіки, так і реалізувати себе в дорослому житті? Так, це є, це вони всі буквально до 1 там, червня, липня, вони такі всі, о, все, я виходжу, вже такі круті і настроєні на позитив. Ну, досвід показав спілкування, що коли тільки вересень наступає, все, це депресія, це такий моральний такий трошки занепад такий, так. І вони саме тому створений в Тернополі ресурсний центр для сиріт недалеко біля Макдональдса, не буду рекламувати. Це. І вони мають можливість незалеко від зупинки під'їхати, поспілкуватися, прийняти участь в різних інших акціях. Тобто ми їх залучаємо до благодійних акцій, вже не для них, а вже вони роблять для когось. Тобто це такий фідбек. Я ще хотіла би дізнатися, куди далі після інтернатних закладів відправляють випускників. Це держава забезпечує їм якесь житло, чи як так, поки вони до повноліття, це 18 або 23, в залежності, куди вони поступили, в який навчальний заклад, училище, університет, держава повністю, а саме через навчальні заклади, в які вони вступають, забезпечує житлом, стипендією навчальною і стипендією соціальною. Приблизно в університеті це десь так вони мають до 5000 гривень, в училищі 3,5-3,700 тисяч гривень вони мають на місяць, не думаючи при цьому ні про житло, тому що кожен заклад забезпечує їм. Це гуртожитки цих закладів. Вони йдуть безкоштовно в першочерговому порядку. Тому платної форми немає. Платної форми немає. Єдине, якщо випускник хоче дуже вчитися саме на цій спеціальності, але він по конкурсу не пройшов, а вільне місце є, тоді він каже, я так дуже хочу на цій спеціальності вчитися, то наше завдання знайти доброго дядіньку або тьотіньку, які можуть йому це навчання проплатити. Так було от минулих 4 роки. У нас дівчина була, вчилася в прикордонний університет прикордонних служб в Хмельницьку, і її держава нічим не забезпечила. І тоді, тому що це належить іншому міністерству оборони, внутрішніх справ, а вони не підпадають під ті самі закони, що Міністерство освіти. Міністерство освіти для сиріт створило дуже багато низків законів, де їх забезпечують. Міністерство оборони, ну, мабуть, не розраховувало, що в них будуть вчитися якісь там сироти. І тому дівчина дуже хотіла, і тому ми віднайшли спонсора, який її підтримував всі 4 роки. І от буквально, кажу, десь 2 дні тому була зустріч якраз цієї дівчини з цим американцем. Вони зустрілися, вона подякувала йому за ці всі роки підтримки і все. І дуже це закінчилося. Ось переважно це які заклади? Які на Тернопільщині вищі навчальні? Чи, можливо, можуть бути і за межами Тернопільського? Мова ведеться про Тернопільщину, тому що тут так легше, оскільки у нас є співпраця, і нам легше вибивати ті чи інші місця, там, пільги, ресурси, ну, вирішувати ці питання. От ми задали про таке слово фідбек, так? А от, на вашу думку, достатньо того фідбеку від держави? Забезпечення, от ми задали про освіту, тобто, що в освіті забезпечення є, тобто, там і гуртожитки, і стипендії, а стосовно іншого, ще, наприклад, там табори, то, можливо, якісь проекти організовує, ще спеціально, от такі державні проекти для сиріт. От, на вашу думку, чи достатньо
достатньо цього всього від держави, що зараз держава робить для сиріт? Недостатньо. Саме в літній період діти-сироти от зараз буквально навіть всі перебувають ще в інтернатних закладах. Якщо колись червень місяць, це вже все, це вже інтернати пусті, діти вже в таборах і програма якась діє, то зараз, я так розумію, недостатньо коштів, і тому діти зараз в інтернатних закладах. Десь з 1 липня обіцяють їх десь, хто який директор якого закладу вибиває путівки для дітей. Де йде такий, от знаєте, дійсно господар закладу, то він вибиває ті газда. То він вибиває ті путівки, і деякі діти з одного там Бережанського інтернату, вони поїдуть в Лісову Пісню, наприклад, а діти такі, де інтернат, слабша база і те все, вони поїдуть по санаторіях. А всі ми добре знаємо, що в санаторіях Радянського Союзу вони не покращилися, і там ситуація плачевна, тому наші волонтери, маємо літом 2 табори, приїжджаємо, дітям робимо програму на 5-7 днів, в залежності це, і таким чином трошки робимо яскраво барвисті ті табори їм для них. Пане Андрію, щодо власне акції, заради якої ми зараз зібралися, валіза підтримки випускника, в чому її особливість? Вона вже 3 роки функціонує, і які успіхи? Її особливість в тому, що випускник з інтернатного закладу, отримавши навіть певну якусь допомогу від інтернату, він не в змозі придбати ці речі такі, як каструля, сковорідка. По-перше, це система так навчила, трошки ліниві. Вони ліниві. І щоб зараз взяти і в якийсь один день витратити для того, щоб піти і купити ці всі речі, це затрачається час. І ми хочемо, щоб вони одразу почали вже соціалізовуватися в своєму університеті і про такі речі не думали, як де купити каструлі, сковорідки, постіль, ковдру і тому подібне. Такі речі, які вони вже все, це їхнє, і вони будуть відчувати, що це їхнє. Тому виникла така ініціатива, вона вже багато років така проводилася, але назвали її в цьому році «Валіза підтримки випускнику». Вона саме є для того, щоб люди зібрати от громаду, кошти, хто може принести там ці речі першої необхідності. Є певний список цих речей в нашому фонді, що саме ми купуємо для випускника. І вже вона триває червень-липень, і в серпні ми починаємо закуповувати ці речі. І в кінець серпня, десь так 27, 28, 29 серпня, ми роздаємо ці речі вже випускникам, вручаємо. А якщо їх там багато в одному інтернаті, ми їдемо туди. Якщо це один-двоє, то вони приїжджають до нас в ресурсний центр на Чумацької 37. А яким чином відбувається розподіл цих речей? Кому скільки? А то все стандартно. Стандартно. Так, там нема такого більше-менше, там всі однакові. Ми маємо, наприклад, 20 сковорідок, значить, кожен, і всі майже вони однакові, тому все дуже так однаково. Тому нема такого, що в тебе сучасніша сковорідка, в тебе новіша, в тебе старіша, в тебе того. Минулий рік так було, але ми так робили, намагалися так роздавати, таким чином, щоб, наприклад, тим, кому отримали щось трошки краще, бо люди принесли трошки там, бувши в користуванні, і це був трошки такий ступор, ми не знали, а кому ж це віддати цю сковорідку, і тому так намагалися роздавати таким чином, щоб не. Тому, якщо є можливість, як то кажу, якщо люди долучаться до цього, то приносьте просто такі речі трошки кращого, щоб вона не була сковорідка обгоріла, каструля обгоріла. Приносять, але це, на жаль, це діти цього не хочуть. І власне так, стосовно речей дуже важливо, так? Яких речей найбільше потребують діти, які випускаються, власне, із інтернатів? Саме в побуті, так? Так, оцей список, що ви називали. Саме більше це так, ми концентруємо увагу, це на каструлі, щоб вони собі могли перше зварити. Менша каструля, щоб якусь картоплю, кашу, сковорідку з кришкою, щоб там пожарити щось ранком сюденько. Потім ложки, вилки, кружки. Подаємо по 2 кружки, щоб одна на чай, там одна на щось там, або друзів пригостити, коли прийдуть в гості. Це саме такі головні речі, оці. А решта це вже другорядні, це йдуть, і ковдра, або подушка, і постільна білизна. Постільну білизну ще дає інтернат, але ми ще теж додаємо додатково, тому що треба перемінку якусь зробити. Ось. А вже додаткові, це вже дощечка для нарізання, цей там, ніж теж там дається цей. Потім, що йде, тертка, праска. Чайник. Чайник теж йде в основний список. Ось. А люди переважно все-таки приносять ці речі побутові, чи можливо здають гроші?
Минулий рік ми мали десь приблизно 20%, це принесли люди, передали. Ось, і трошки було важко це. Ми все-таки, як кажуть, щоб не по-російськи було, сторонніки. Приверженики, так? Так, щось таке, щоб все-таки ми купляли все разом. Воно, от зараз ми отримали вже прайс-лист від компанії одної, і дивимося, що це орієнтовно на одного випускника 1500-1800 гривень, саме ці основні. А якщо ми хочемо ще другорядні, це можемо вийти на 2500. А того року скільки було випускників? 20 також. І також це якось так система побудована, мені аж самому цікаво, що скільки випускників на цей вод, ми завжди маємо 20, це може там 18, тому така ситуація. Тобто загалом, якщо люди хочуть допомогти так випускникам, вони або ж звертаються до інтернатів, так, або от до благодійного фонду, то безпосередньо до вас. От якщо є контакти ваші якісь, чи можливо сторіночка десь в соціальних мережах, можете зараз назвати спокійно ці соціальні мережі. Просто заходите в Google, заходите в Facebook, задаєте «Майбутнє сиріт фонд» і вистрибують всю інформацію, відеосюжети, сума всього, що прозорість, адже наш фонд є прозорий, кажу, є і річні звіти, пишуться щороку, не думайте, багато не друкуємо, друкуємо завжди в міру, по 5, по 10 екземплярів, суто для презентацій і тому подібне, але не для, як то кажуть, гроші тратимо на друк якихось, знаєте, і це за, і то завдяки благодійнику, який це друкує за свої кошти, тому суто для презентації маємо такий цей, тому... Отже, всі бажаючі можуть долучатися до цієї акції, і вже незабаром будемо бачити щасливі, усміхнені обличчя наших дітей-сиріт з інтернатних закладів. Я нагадую, друзі, що у нас у гостях був Андрій Назаренко, голова благодійного фонду «Майбутнє сиріт». Бажаємо вам гарного і вдалого дня. Вони ще можуть ставати і наставниками, не тільки матеріально підтримувати дітей-сиріт, бо матеріально всі, знаєте, всі дають цього. А от би хотілося, щоб небайдужі люди ставали такі свого роду наставниками, які могли їх от продовжувати. Соціалізовувати, підтримувати там морально, якесь. Так, отож, шановні наші телеглядачі, хто хоче бути наставником, шукайте в соціальних мережах, благодійний фонд «Майбутнє сиріт», там є вся інформація. Інстаграм, Фейсбук, ми всюди. Дуже гарно.